Отже, третє фестиваль відкрито! Вже втретє у Дніпрі театральний сезон відкриває фестиваль «Феєрія Дніпра». Торік фестиваль зібрав понад 5 тисяч глядачів. Цьогоріч, сподіваються організатори, буде не менше. Головне покликання фесту – залучити якомога більше людей до культурного дозвілля. Наш регіон – це трудівник, регіон, який може добре працювати. І наше завдання було забезпечити якісний, цікавий досуг, який може собі дозволити Дніпро і наша область. Відкрила фестиваль вистава «Свідчене весілля». Вона за мотивами історичної драматичної п'єси Івана Кочерги. Дякувати будемо ми своєю патріотичною виставою, яка була багато років закрита, її не дозволяли ставити на сценах театрів. Ось і ми вирішили її поставити у себе. Називається вона «Свідчене весілля». На відкриття фестивалю завітало чимало дніпрян та гостей міста. Кілька років вже проходить цей фестиваль. Моя дружина дуже, скажімо так, полюбляє, вона значно частіше ходить, а я так на відкриття і на якісь знакові. Ну, театр, звісно, прекрасне дійство, і тому його завжди цікаво дивитися. Ну, сподіваюся, що відкриття нового театрального сезону принесе радість посетителям сьогоднішнього мероприятия. Попереду на театральних поціновувачів чекають ще 8 вистав з різних українських театрів. Головний театральний фестиваль області триватиме до 26 жовтня. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».